Виступи українських футболістів в провідних європейських чемпіонатах – це суцільні контрасти. З одного боку, Олександр Зінченко, який став лідером Арсеналу і проводив з канонірами чудовий, майже взірцевий сезон, але наприкінці чемпіонату ціла низка прикрих втрат очок, і як наслідок вже в лобовому матчі з Манчестер Сіті поразка 4-1 від підопічних Пепа Гвардіоли. Дуже болючий удар, вже можна сказати, однією рукою тримали титул чемпіонів АПЛ, але, схоже, вислизнув і вже Манчестер Сіті свого не відпустить. З іншого боку, Віктор Циганков, його Жирона вдома на естаді Муніципаль де Монтелівіо обіграла Реал з рахунком 4-2. Чи це не свято, але Віктор не забивав, не асистував, ну і було б все одно приємно, якби не один факт. На воротах Реалу через гастроентерит у Тібо Куртуа вийшов українець Андрій Лунін. 5 ударів в бік воріт Луніна і 4 голи покер зробив Кастельянос. Що ж, це дуже прикро. Напишіть з цього приводу, будь ласка, коментарі, що ви думаєте і про сезон Зінченка, Циганкова, чи може Циганков перейти в іншу команду вже на підвищення, ну і куди йти зрештою Луніну, тому що, схоже, прийшов час йому покинути мадридський Реал. Окрім того, не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео і прошу підписуйтесь на канал Legendary Balls. Але прийшов вікенд, настали вихідні, це означає, що нові надії і сподівання. Розігріваємось у п'ятницю, 21:45, спеція Віктора Коваленка, яка веде боротьбу за виживання в серії А проти Монци. Одне з відкриттів цього сезону, команда ще минулого року виступала в серії Б, тож Коваленко буде непросто, але все одно сподіваємось на перемогу. Ще складніше буде Едуарду Соболю та його Страсбуру. Вони теж ведуть боротьбу за те, щоб залишитись в Лізі 1 французькій і на наступний сезон, але протистояти їм буде славетний Олімпік Ліон. Так, сьогодні Ліон – це не та команда, яка ще на початку 21 століття могла і 5 років поспіль здобувати чемпіонство, та все одно однозначний фаворит в цій парі саме Ліон. У суботу продовжимо ми вболівати за наших, ну, як за наших, скоріше за все, Андрій Лунін вже матч проти Альмерії, який Реал зіграє 19:30 за київським часом, пропустить через те, що Тібо Курта вже в четвер тренувався, а отже, якщо не буде там, знову ж таки, боронь Боже, якихось травм, то, схоже, все ж Куртуа вийде, ну, Андрій Лунін, можливо, проти Жирони провів свій останній матч у светрі Реалу, так подейкують наприкінці сезону, дійсно, якщо всі матчі дограє Куртуа, то, схоже, Лунін, якщо влітку покине мадридців, то вже буде грати за нову команду. У неділю підтримуємо наших Забарного і Маліновського. 16:00 в англійській прем'єр-лізі. Фінал за виживання. Можна і так окрестити поєдинок Борнмут-Ліц. Чекаємо на Іллю Забарного в основі вишеньок. 21:45 Марсель-Осер. Це вже Ліга 1. Олімпік буде приймати одного з аутсайдерів поточного сезону у французькому чемпіонаті. А це означає, що Маліновський має допомогти не тільки своїй команді здобути перемогу, тим більше Марсель все ще на другій сходинці, вона дає пряму путівку в Лігу чемпіонів в групу наступного року, але окрім того, треба ще й підбити крила в Осера, який є також конкурентом Страсбура нашого Соболя за виживання в Лізі 1. Продовжимо ми спостерігати за поєдинками українців в Європі вже у понеділок, тим більше о 22:00, ну я не знаю, як це поділити, тому що Віктор Циганков та Віталій Миколенко будуть паралельно, одночасно грати. Миколенко і його Евертон буде зустрічатися з Лестером на виїзді на King Power Stadium. Ну і так само на виїзді, але проти Севілі на естаді Рамон Санчес Піскуан наш Віктор Циганков поведе свою каталонську команду вперед. Тому дуже цікавий вечір, я думаю, в понеділок, можливо, навіть влаштуємо стрім під цей матч. Напишіть також у коментарях, який матч ви найбільше чекаєте цього вікенду, до якого можна також і понеділок, і навіть вівторок. Я зараз розповім, чому додати. Також прошу, ставте лайк відео на каналі Legendary Balls, ну і підписуйтесь на канал.
канал, тим більше футболу багато не буває, і на нас чекає ще справжня феєрія у вівторок. О 22:00 лондонське дербі червоних проти синіх, Арсенал-Челсі. Олександр Зінченко проти Михайла Мудрика. Це буде вау, дуже гаряче, дуже насичено. Неможливо прогавити. А тому прошу, підписуйтесь на канал, підтримуйте Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, щиро вам і дуже вдячний за цю підтримку. Бажаю всього найкращого. Ну а Україні ми всі разом кажемо: перемагай!